Шановні друзі, 20 числа цього місяця, 20 грудня о 12 годині в офісі у будинку культури буде зустріч із людиною, яка написала книжку про Василя Стуса. Ну, вам відомо, хто такий Василь Стус, правда ж? Наш український письменник, якого закатували комуністи, на жаль, в лагерях. Так от, Вахтанг Кіпіані, людина, яка написала книжку про Василя Стуса, буде проводити презентацію цієї книжки в офісі у будинку культури 20 числа цього місяця о 12 годині. Ну і зараз попробуємо задати людям одне єдине питання. Хто такий Василь Стус? Завицьке. Поет наш, український. Український поет, ви знаєте. А хто такий Вахтанг Кіпіані, ви знаєте? Кіпіані? Ага. Чув, не пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, ви не знаєте? Да, Марин, можна задати одне питання? Так ми не награжені теж. Можна одне запитання задати вам? Скажіть, хто такий Василь Стус? У мене немає війни. Ви не знаєте? Хлопці, можна одне запитання задати? Хто такий Василь Стус? Ви знаєте? Ну, да. Ну, хто? Ну, щось по Укрліччю. По Укрліччю? Оце вже круто. Да. Хто такий Василь Стус? Я не знаю. Хто такий Вахтанг Кіпіані? Таких не чув. Таких не чув. 20 числа в Лофоці приїжджайте, узнаєте. Футболіст. А, ну так хто ж футболіст? Скажіть, а ви знаєте, хто такий Василь Стус? Звичайно. Ще б ми не знали. А, ну так ви ж, ви знаєте, хто такий Василь Стус. Пані Вікторія, хто такий Василь Стус, скажіть? Письменник. А хто такий Вахтанг Кіпіані? А чого не знаю, чесно. А тепер лайк. Вона не знає, хто такий Вахтанг Кіпіані. 20 числа в Лофоці презентація книжки про Василя Стуса. Приїжджайте, будь ласка, всією школою. А можна задати питання, хто такий Василь Стус? Скажіть, будь ласка. Не знаю. Він не знає. А де? А треба знати. Яніна Алєєва привозить автора книжки про Василя Стуса у Лофицю. 20 грудня о 12 годині в будинку культури буде зустріч, да, буде презентація цієї книжки про Вахтанга Кіпіані. Ой, оце... Це те, що він написав книжку про Василя? Він написав книжку про Василя Стуса, так. Я його сповнила. І справа в тому, що вона ж поки що заборонена, там Медведчук сказав, що, мов, не можна її публікувати. Ну, а приїжджає цей автор, вона привозить цього автора, і буде презентація, він відповість на запитання, там розповість, хто він такий, і чого він наче її писати, де він взяв матеріали, там плюс автограф-сесія, плюс він буде українські галушки ліпить тут полтавські, так що... От що за запитання задав. А Медведчука не пригласять? А Медведчука, ну хотілося б. Вряд ли він приїде. Ну, насправді, неможливо, що він приїхав, так. Да. А ви знаєте, хто такий Василь Стус? Не знаю. І Вахтанга Кіпіані? Не хочу. Я поняв. І Вахтанга Кіпіані не знаєте? Не буду. Спитаємо ще оцього чоловіка. А скажіть, будь ласка, а ви знаєте, хто такий Василь Стус? Ні. Не знаєте? Ні. А Вахтанг Кіпіані? Ні. І не знаєте? Ні. І вас не знаю. І мене не знаєте. Канал Баба Яга проти, дивіться. А скажіть, будь ласка, можна вам задати запитання? А хто такий Василь Стус, не скажете? Я знаю, хто такий Василь Стус. Ну, знаєте? Так. І Вахтанг Кіпіані знаєте, хто такий? Знаємо. Книжку читали? Ні, книжки не читав. А можна запитання задати вам? Та спішу, підняв. Просто скажіть, хто такий Василь Стус, скажіть. Не знаю. Вірші складав, письменник. Браво, от тепер лайк. Це за нашу свободу. Да, дякую. Посадили в кільму, я помню. Дякую вам. Ну от, практично люди, так, серединка на половинку знає, хто такий Василь Стус. Ну, надіюся, що от кількість людей, яка прийде цікавитиметься цією книжкою, буде більше, ніж тих, хто просто дома просиде. Тому запрошуємо 20 числа о 12 годині. Приходьте у будинок культури у Лофицю о 12 годині. Не забудьте.